передбачено можливості запитання учасників. Я вчора здав, ваша честь, я просто, це формальне питання, я вчора здав. І не ставлю, скажімо, на те, що напомню, я не даю можливості його задати, з тих міркувань, що виникає, розгляд не передбачає допити ні адвоката, ні потерпілого. Так, це зовсім нічого, окрім окремо посадні фігури, які здійснюють свої повноваження. Дякую, ваша честь. Ви можете звертатися до суду. Все, що у вас цікаве, все, що ми не згідні, ви можете звертатися спеціально до суду. Ваша честь, я хотів би запитати у суду, чи знайомий мій адвокат, як відкрита кримінальна справа. Тобто, до людини чи по факту? І це скаже про те, що які відносини в нас з адвокатом склалися. Я вчора... Часники знайомилися з матеріалом справи? Так, звичайно, їм ухвала про обмеження ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Все було познайомлено. Є відповідні протоколи, складені, які прокурором будуть надані в час дослідження письмових доказів. Тому я не розумію зараз, що це за питання і які вони стосуються відводу заміни, вибачте, адвоката і призначення підготовчого судового засідання. Ваша честь, справа в тому, що дане питання, чому я задаю, бо я вчора тільки знав, що це кримінальне провадження було відкрито також по факту. Справа в тому, що це вже друге кримінальне провадження, яке на мене відкрито відносно цієї особи, яка зараз тут присутня в якості потерпілої. Фактично, я думав, що слідчі здійснюють порушення про внесення в ЄДРР, сроків розслідування. А тільки вчора я з'ясував без адвоката, що ця кримінальна справа була відкрита по факту. Дякую, ваша честь. Зрозуміло. Зараз, заслухавши міркування учасників, суд ухвалив відмову задоволення даного питання. Мотивація наступна. Стаття 264 України передбачає можливість відмови захисника або його заміни. Сама по собі заміна передбачає можливість замінити на когось. Замінити одного адвоката на іншого. Враховуючи те, що в клопотанні не вказано, на кого саме планується замінити безпосередньо конкретного адвоката, такому клопотанні відмовлено. Крім цього, звертаю увагу, що